Заарештовані екстремісти з угрупування громадяни Рейху готували не лише штурм Бундестагу, а й вбивство Олафа Шольца. Німецькі заколотники мали на меті припинити постачання електроенергії Україні та швидко створити власні збройні сили. 9 грудня слідчий суддя Федерального суду Німеччини видав ордери на арешт 23 затриманих заколотників у межах спеціальної антитерористичної операції.